Чи цікаво вам дізнатись, про що говорять діти, поки дорослі їх не чують? І ким вони хочуть стати, коли підростуть? Я хочу стати вчителькою, відомою на танцях. Або директором якоїсь фірми, або мати свій ресторан. Я хочу бути фотографом. Психолог. Біологом. Палеонтологіком. Ветеринаром. Я хочу бути боксером. Хочу бути фізиком, хіміком, винахідником, строїтелем, продавцем блінчиків. А я роблю дуже їх смачно. Спочатку бізнесменкою, потім перукарем. Я фотомоделлю, президентом Мальдів і ким я ще хотіла бути? Юристом. Я хочу бути танцюристкою. Це моя мрія стати. Я хочу бути музикантом. В старших класах я вже планую зібрати свою групу. Вже продав татові за 20 гривень такий суперканчик. Дерев'яний. Дитячим лікарем, педіатром і УЗИСТом. Міліціонером. Він ловить преступники, які роблять якісь погані речі. Тепер я не можу подивитися. Я якби ще не думала, але остановляв думку на акторів. Я хочу бути кінологом, стоматологом, айтішником, щоб поїхати в Америку і працювати в компанії Google.